Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати плов. Ну, такий вечір буде шашлички, буде плов. Зараз вам покажу, що буду робити. Оператора сьогодні в мене немає, тому прийдеться все робити самому. А може потім і оператор підійде, ну, буде видно. А зараз покажу, розкажу, що планую робити. Ось розпалив костерчик. Тут у нас казанчик висить. Плов буду готувати у ньому. Казан на 10 літрів. Тут у нас наш шашличок, дровцята. Тут у мене приправи, сіль, олія. Робочий столик. Цибуля, морква. Буду робити по 1,5 кг. 1,5 кг цибулі, 1,5 кг моркви, 1,5 кг м'яса, 1,5 кг рису. В общем, отака обстановка. Зараз будемо починати готувати плов. Казанчик прогрівається. Зараз я сюди налью олійки і будемо починати. Ну що, починаємо приготування плову. Для початку треба було гарно розкалити казан. Олію в казані. І зараз закидаємо м'ясо туди. О, отак воно повинно бути. О, яка красота! Оце буде вкуснятина. І зараз буду піджарювати м'ясо до золотистої шкірочки. Будемо мішати, все робити. Далі покажу, що буду робити. Так, м'яско вже підрум'янилось наше. Зараз буду засипати цибулю. Цибулька йде в казан. О, красота! Зараз пропасіруємо цибульку, трошки її підсмажимо. І будемо тоді вже додавати морквочку. Все це роблю на дуже такому великому максимальному вогні. Ну що, цибулька наша вже готова. Зараз засипаємо туди моркву. Так. Перемішуємо і пасіруємо, щоб гарно вона розм'якла. Оператор вернувся в сім'ю. Ось так приготована вже наша морквочка. Тепер заливаємо сюди кип'яток. Кип'яточок залили, тепер додаємо спеції. Була приправа для плова тільки що. Так, і додаємо обов'язково зіру. Казан тут у нас на 10 літрів. То зіру не шкодуємо. Все, тепер зараз накриваємо кришечкою і готується, але ще додаємо кип'яточку. І посолю трошки пізніше. Це буде варитися у нас зірвак, називається зірвак. Додаються все вже, коли готово, додаються кип'яток, додається спеції, соль, і ми вже пробуємо на смак, який буде зірвак. По солі, по всьому. А потім в кінці вже буде рис. І тушимо хвилин 30-40.
Друзі, зовсім забув. Ось, який же ж плов без шафрана. Обов'язково треба додати шафранчика. Він розкривається вже в процесі готовки. Дуже смачно буде. Шафранчика сюди. Він і кольору дасть, і смаку. Ще супер. Так. Ще чуть-чуть. Я теж оставим на наступний плов. О, от так. Красота яка. І не забуваємо посолити. Сіль за смаком. Тут уже я не буду вам щось розказувати. Візьму отак для початку. Отак. Все. Поки що достатньо. І накриваємо, нехай воно ще 20 хвилинок десь покипить. Ну, що? В процесі все. Яка красота, шашличок. Тут вариться зірвачок. Який звук. Тут у нас накривається стіл. Да? Скільки всяких вкусняшок у нас тут. Бутербродів. Аж два відео з шпротами. Дівчата не знали одна одна, що шпроти робить, а понаготовлювали двох відео. Ми просто однодумці знаємо. Так що таке. Це ходовий шпрот. Це ходова ріба. Скоро буде готовий плов. Але вони разні, скажи, так? Ось наш промитий рис. Раз 25, мабуть, я його полоскав. І зірвак готовий. Тепер сюди висипаємо наш рис. Мам, це що, рис в уху? Ні, це рис в плов. Це ж не уха. А не уха? Ні. Це буде дуже смачний плов. Кожну зернинку. Сюди ближче. Все. Засипали рис. Якраз класно вийшла пропорція рідини і риса. Все це діло. Додаємо сюди ось так чесничок. Ставимо. Чесничок обрізав ось тут, для того, щоб смак пішов. Отак. Накриваємо кришечкою зараз. Додаємо огня. І через хвилин 15-20 ми будемо вже смакувати самий вкусний плов. Ну що, друзі, ось і готовий наш плов. А ну, сонечко, вставайся. Я збираю на збройні сили, там десь у кошиці. Розсипчити все, як треба. Яна там танцюватиме ще й соль. Не каша. Саменька буде? Ні, там спочатку сольне щось буде танцювати, тоді всі гуртом. Бомба. Отакий вийшов сьогодні в нас плов. Зараз будемо його їсти. Так що всім гарного вечора і смачного. Пока. Десь бані чи як? Їж така вічна, ну перше.